Спорт проти наркотиків. Під таким гаслом в Івано-Франківську відбудеться міжнародна зустріч з боксу. На Івано-Франківському рингу змагатимуться боксери з України, Молдови та Німеччини. Заплановано провести один жіночий та 8 чоловічих поєдинків. Впевнені в тому, що збірна команди Німеччини буде змагатися до останнього, оскільки у 2012 році вже відбувалася зустріч збірної України і збірної Німеччини. Який результат був, я не буду оголошувати, для того, щоб було більше цікавіше спостерігати за поєдинками. Я так думаю, що ми на цьому не закінчимо. Плануємо на листопад місяць, у нас має бути збірна Англії, але так як зараз ми маємо гостей з Німеччини, то будемо з ними боротись. І я думаю, що бої мають бути дуже гарні. Якби приїхали хороші хлопці, і наші непогані, так що будемо чекати хорошого двобою. Вже вкотре на Прикарпаття навідуються німецькі спортсмени. Тренер їхньої збірної Григорій Толковець запевняє, техніку українських боксерів знає добре, адже сам є вихідцем із так званої радянської спортивної школи. Ми були останній раз, були цікаві поєдинки. Я думаю, що і цей раз будуть цікаві поєдинки. Ще команда Молдови тут. Я думаю, що глядачі будуть зацікавлені. Лише на перемогу у спарингах розраховує боксер із Коломиї Ярослав Михалушко. Багаторазовий чемпіон України, також чемпіон Європи. Хлопець впевнено йде до мрії. Щоправда, зізнається, ще не знає, в якій ваговій категорії боксуватиме. За щоденними тренуваннями не стежив за вагою. У мене мрія там виграти Олімпійські ігри, стати олімпійським чемпіоном. Це головне, треба йти до цієї мрії. Думаю завжди от про бокс. От як там нанести серію, іменно як там уклон, дивитися, саме головне це. Всі думки іменно про це. Треба думати, от іменно що він робить, дивитися, що він робить, під нього підставитись і все робити, щоб виграти у нього. Місяць посилених тренувань і перегляд боксерських поєдинків суперників. Так готувався до міжнародних змагань спортсмен із Печеніжина Тарас Гаричук. Настроїтись, вийти в ринг, показати хороший бокс, справитись з таким накалом людей. Публіка, як не як буде дуже велика. Отак, саме головне це настроїтись, кажуть, не перегоріти. Наші боксери такі нестирливі, сильні, мужні, ні кроку назад не дають ніколи. Дійсно не хороша команда, з якою нам не буде дуже легко. З якою прийдеться прикласти максимум зусиль. Серед німецьких спортсменів – єдина дівчина Стефані. У професійному боксі вона близько 3 років. За плечима золото на чемпіонаті Німеччини. На рингу дівчина модельної зовнішності змагатиметься у категорії до 60 кілограмів. Спочатку мене папа тренером мене взяв так на тренування, давай попробуй. Я вирішила спробувати, а мені подобалось. Тому що там різний від спорту, їздиш по різним странам, зустрічаєш інших людей, дуже цікаво. У меня сейчас вот идет подготовка к чемпионату Германии. Из-за этого мы поехали сюда, чтобы набраться опыта с украинскими девчонками. Після боксерських двобоїв в Івано-Франківську турнір продовжиться в Коломиї. До слова, поєдинки супроводжуватиме шоу-програма. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на Важі.